Бути татом часом непросто, та твоя підтримка надихає. Попри все, День батька 18 червня. 7 ранку. Для вас працюють команди фактів СІТВ та Вікон СТВ. До Одеської затоки прибуваються трупи загиблих тварин та майно людей з Херсонщини, які постраждали від російського екоциду, повідомляють місцеві жителі. Уламки меблів, двері і навіть дахи будинків, а також міни. Оперативне командування «Південь» показало, який вигляд має узбережжя Чорного моря. Вода каламутна і піниста. У обласному управлінні Держспоживслужби посилили лабораторний контроль за продуктами на усіх ринках регіону. Та просять людей не купувати харчі на стихійних базарах Одещини. На дні Каховської ГЕС могло бути багато небезпечних для здоров'я речовин. Через підрив дамби вони можуть опинитися у криницях та відкритих водоймах на підтопленій території. Про це попереджає Міністерство охорони здоров'я. Окрім хімікатів, небезпеку можуть становити збудники інфекційних хвороб і складовищ, вбиралень, сміттєзвалищ. Фахівці вже відбирають проби води з водойм та криниць для перевірки. Людей просять пити та готувати їжу тільки на бутильованій або привозній воді. Якщо немає доступу до неї, то воду кип'ятити чи дезінфікувати в інший спосіб, навіть для миття посуду, овочів чи фруктів. Від продуктів, які були підтоплені, краще відмовитись навіть від консервації. Усю їжу піддавати термічній обробці, варити або смажити. Одяг, який був забруднений під час підтоплення, слід випрати та продезінфікувати. Через стрімке падіння рівня води спостерігатиметься масовий мор риби. Люди вже поширюють таке відео. Фахівці наголошують, що не можна збирати таку рибу і їсти, бо є ризик захворіти на ботулізм. Якщо ви відчуваєте болі в животі, маєте блювання, діарею та підвищену температуру, слід негайно звертатися до медиків. Прикривається цивільним населенням. На захоплених територіях Херсонщини людей, які вдалося евакуюватися, окупанти селять біля своїх підрозділів у пансіонатах та на базах відпочинку. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. У такий спосіб ворог використовує мирне населення як живий щит. Від півдня до заходу уся Україна об'єдналася навколо подій на Херсонщині. Люди збирають одяг, харчі, питну воду, генератори. Також у різних куточках країни готові надати прихисток херсонцям, які постраждали від підриву росіянами Каховської ГЕС. Волонтери кажуть, незважаючи на техногенну катастрофу, що відбувається у регіоні, багато людей відмовляються покидати домівки, тож гуманітарну допомогу везуть до самого Херсону. Про горе, що вкотре об'єднало усю країну. Далі в сюжеті. Евакуаційні автобуси з херсонцями прибувають до Одеси щодня до 200 людей. На місці одразу ж пропонують соціальне житло, дають грошову допомогу та гуманітарні набори. Бо в постраждалих із собою лише речі першої необхідності. Все було потоплено, і прийшли домой і думаємо, що нам робити, тому що все-таки страшно. П'ятеро дітей, ну, ми живемо прямо возле ріки, ж два квартали від ріки, постійна стрільба, постійні свісти. Дуже страшно, город пустий, мертвий город. Допомогу для херсонців збирають у гуманітарних штабах. Одесити несуть абсолютно все. Від одягу і засобів гігієни до посуду та їжі. А тут квіточки з пюре, салатиком. Дякую вам огромне. До Херсону звідси щодня відправляються кілька вантажівок із допомогою. Корм для животних, продукти. Волонтери кажуть, зараз найбільше потрібна їжа швидкого приготування, консерви та одноразовий посуд. Є такі случаї, їх багато, коли люди сидять на кришах своїх домів і не хочуть їх залишати. Вони чекають, що йде вода, і к ним підпливають лодки, передають консерви. Там же забрали. А скільки людей тут? А це вже Хмельницький. Два десятки людей зі своїми улюбленцями тікають від великої води. Бояться, що їхні оселі підтопить. Покидали рідне місто під обстрілами. Під час війни було рядом приліт. Обстріли продовжуються кожен день, кожну ніч. Хмельниччина готова прийняти тисячі переселенців. Для цього шукають порожні будинки. А ще прихистком знову стали десятки школи. Там готуватимуть для постраждалих гарячі обіди і забезпечать чистим одягом. Під розміщення вже готово близько 2000, але зважаючи на те, що освітянський навчальний процес завершено, ми готові розмістити за потреби такої до 10 тисяч людей.
18 тонн води, а ще обігрівачі, спецзасоби та їжа. Загалом Вінниця зібрала для постраждалої Херсонщини майже 40 тонн допомоги. Перша машина – це йде з продуктами харчування, також мотопомпи, надувні човни, двигуни до надувних човнів, спецзасоби. Різні. Зі Львівщини до південних областей вже поїхали 16 машин із питною водою. Загалом за 10 днів рушать майже 120 фур. Також передали ліки, засоби гігієни та спецодяг для рятувальників і медиків. Зокрема, майже 500 коробок індивідуальних наборів. Тут це є рушники, сухі, вологі серветки, сухі серветки, миючі засоби, пральні порошки, зубна паста, зубна щітка. На Закарпатті місцеві жителі вже підготували майже 2000 місць для евакуйованих. За потреби спальні місця облаштують у закладах соціальної сфери. Ось тут, в Ужгороді, у будівлі колишньої поліклініки, вже можуть прийняти півсотні переселенців. По ідеї, ми тут плануємо мати 2-3 осіб. І тут ще нам буде завезено шафа, стіл, стільці. У всіх громадах Закарпаття збирають допомогу для постраждалих. І вже відправили на Херсонщину перші вантажівки з питною водою, генераторами, одягом, надувними човнами та всім необхідним. Гігієна, памперси і зараз найактуальніше – це чоботи. І готуємо, і сортуємо допомогу. І ви бачите, що дівчата швидко-швидко сортують таке, щоб тобі хоча б вистачило на тиждень їжі для твоєї сім'ї. Вантаж для постраждалих уже доправила Черкащина. Воду привезли для обласної лікарні та кількох громад. Тут планують створити хаб і допомагати херсонцям. Кажуть, потрібні ще й будівельні матеріали для відновлення затоплених районів. Хотів би звернутися до наших громад і буду просити підтримки в будь-якому вигляді. Для того, щоб ми могли сформувати добровольчі загони для відновлення, оскільки буде будівельний матеріал і ми зможемо це виконувати самостійно. Волонтери закликають, долучитися до допомоги херсонцям може будь-хто. Прихистком, харчами, одягом або власними руками. Сортувати допомогу для тих, хто її найбільше потребує. Олександра Ченкова, Людмила Цимбалюк, Світлана Ковбиця, Мирослав Прокопюк. Факти. СТВ. Єдині новини. Зараз на екрані ви бачите номер телефону гарячої лінії Херсонської обласної військової адміністрації. Якщо ви бажаєте допомогти потерпілим від затоплення, шукайте рідних та місця, де отримати допомогу, телефонуйте. На Запоріжжі рівень води у Дніпрі продовжує знижуватися після підриву російськими терористами дамби Каховської ГЕС. Найбільше це помітно біля центрального міського пляжу. Подекуди вода відійшла від звичних берегових позначок на кілька десятків метрів. За підрахунками фахівців, зниження рівня у басейні річки відбувається зі швидкістю 5 см на годину. Втім, твердять посадовці, ситуація поки не критична, зокрема на верхньому б'єфі Дніпра, звідки йде водопостачання для Запоріжжя. Для селищ нижче за течією вже на поготові ємності, яких туди у разі потреби доправлятимуть питну воду. На зараз критичного рівня у нас немає, як на верхньому б'єфі, так і на нижньому. Одна громада, яка може залишитись без води, для цієї громади вже підготовлені у нас ємності і приготовлені підвіз питної води. У Конгресі Сполучених Штатів відреагували на підрив Каховської ГЕС та заявили, що не вірять заявам Росії про непричетність до катастрофи. Конгресмени від обох партій закликали притягнути до відповідальності Кремль за теракт на Каховській ГЕС. Наголосили, що саме Москва несе відповідальність за руйнування української інфраструктури. Путін і Росія – брехуни світового рівня, нагадали в американському Конгресі. Там закликали не вірити заявам Кремля і натомість наростити допомогу Україні. А ще конгресмени зазначили, що Путін має відповісти за свій терор проти українського народу. Місто Умань на Черкащині знову опинилося під ракетним ударом. Російські ракети напередодні поцілили тут із повітря по промисловому об'єкту та автомийці. Про це повідомив голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Він уточнив, що внаслідок удару на місці влучання виникла пожежа. За останніми даними, від удару постраждали 8 людей, двоє з них у тяжкому стані. За попередніми даними, окупанти атакували Україну ракетами типу «Калібр». 30-річний чоловік постраждав внаслідок чергового російського обстрілу Нікополя, що на Дніпропетровщині. У нього мінно-вибухова травма, лікуватиметься амбулаторно. Загалом напередодні росіяни 5 разів обстріляли район. Ворожі снаряди пошкодили 4 п'ятиповерхівки, універмаг, готель, легкові машини та лінії електропередач. Гатило окупанти і по Марганецькій громаді. Наслідки ворожої атаки з'ясовують.
Вони цілодобово стежать за пересуванням ворога з неба та щоденно завдають окупантам шалених втрат. Мова йде про аеророзвідників 24-ї бригади, які тримають оборону на околицях Нью-Йорка на Донеччині. Не маючи жодних перемог на полі бою, цей напрямок рашисти без перестанку атакують з артилерії та авіації, знищуючи населені пункти сходу. З передової сюжет Владислава Круглова. Кіпіш готов. Аеророзвідники 24-ї бригади імені короля Данила підіймають у небо очі нашої армії – квадрокоптер «Мавік-3». Аби слідкувати за усіма діями рашистів, українські захисники залітають на декілька кілометрів у глиб ворожих позицій. Користуємося додатком очі, який встановлюється, проводить пряму трансляцію від даного дрона на штаб. Тобто вони бачать все в прямому ефірі. Очі в небі на передовій знаходяться 24/7. Якщо один квадрокоптер сідає, йому на заміну вилітає другий. Дрони на фронті – необхідна річ, бо вони не лише слідкують за ворогом та знищують його, а й рятують життя наших воїнів. Дрони наші у повітрі круглосуточно. Замість того, щоб послати, наприклад, групу 5-6 чоловік розвідників і продивитися якусь посадку, то краще полетимо китайським дроном і зробимо ту саму роботу ефективніше, скоріше і без людських втрат. Нерідко на ворожих позиціях аеророзвідники помічають одного чи двох росіян, які окопуються. Та аби не залучати до знищення артилерію чи мінометні розрахунки, наші воїни виходять на самостійне полювання. Граната оборонна, осколочна, вона вражує живу силу противника. Тобто, якщо бачимо десь там в окопі рашиста, відповідно уражуємо його. Ну, то якщо ця граната, що вона може з людиною зробити? Дві людини? В радіусі 5 метрів знищити, в радіусі там 10-15 уразити. Аби вбити якомога більше ворогів, їх треба виманити з бліндажів та зібрати у купу. Тому наші оборонці інколи ризикують квадрокоптерами та літають низько, аби на звук вийшли росіяни. Ми літаємо максимально низько і дивимося, як вони по нас стріляють. Там трасерами стріляють з автоматів. І вони там толпами вибігають за копчики і починають по нас стріляти. І в той самий момент ми їх накриває мінометом. Буквально 15 хвилин польотів над позиціями окупантів і українські військові знаходять ціль. От ворожі позиції. Ми по них скидаємо скидами. От навіть є один під. За мить інформацію про місце розташування ворога отримує штаб. Бачу ворога кількості 5 чоловік. Прошу міномет для ураження. Координати скидаю тобі в особисті. Плюс прийняв. Ще декілька хвилин і мінометники відпрацьовують по заданій цілі. Інша ж група вояків-розвідників за 2 кілометри звідси працює виключно на знищення ворожої техніки та сили противника за допомогою FPV-дронів, що здатні нести на собі до 3 кілограмів вибухівки. Скид зробив. Повертаюся. Зараз ця група вже втретє за сьогодні відпрацьовує по рашистах. І щоразу вдало. Однак одна з найкращих знищених цілей на цьому тижні, кажуть військові, це КАМАЗ окупантів. Утім, один FPV-дрон навіть з максимальним вантажем навряд чи зашкодить танку, кажуть військові. Їх треба використовувати парами. Ціна камікадзе 500 баксів, а ціна техніки може бути мільйони. Парами працюємо, один полетів, другий його страхує. Так, такий варіант також можливий. І буває, що в ціль залітає одразу 2 дрони. Оскільки на війні квадрокоптери – це розхідний матеріал, аеророзвідники з 24-ї бригади збирають гроші на нову партію FPV-дронів. Реквізити для допомоги ви бачите на телеекранах. З передової Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк. Факт ICTV. Єдині новини. Українські військові завершили навчання на бойових машинах піхоти CV-90 у Швеції. Про це повідомили у тамтешньому міністерстві оборони. Підготовка тривала з березня. Тренування відбувалися в засекречених місцях. Швеція у лютому ухвалила рішення про передачу Україні 50 CV-90. Це БМП з посиленим бронюванням. Їх використовували в час війни в Афганістані. Нині такі бойові машини піхоти мають на озброєнні країни НАТО.
Румунія вимагає скоротити штат посольства Росії більш ніж наполовину. Понад півсотні представників країни-агресорки мають залишити Румунію протягом місяця. Фактично в посольстві мають лишитися 11 дипломатів та 29 осіб персоналу. У румунському МЗС наголосили, що це рішення відображає нинішній рівень двосторонніх відносин. А у Москві заявили, що Бухарест діяв за вказівкою НАТО. І більше новин за 15 хвилин. А зараз я передаю слово в розмовну студію моїй колезі Яні Брензей.